У селі Лище завершився дводенний тренінг на тему «Мистецтво медіації та комунікативні навички у співпраці представників органів місцевого самоврядування, державної влади та внутрішньопереміщених осіб». Захід організувала громадська організація «Є жінка» в рамках проєкту «Розвиток потенціалу органів громадянського суспільства та ініціативних груп у регіонах України з високою концентрацією внутрішньопереміщених осіб щодо впровадження гендерних питань у гуманітарній діяльності». Однією з менторок виступила медіаторка Яна Кінах. Адвокатка з багаторічним досвідом роботи вже 5 років займається медіацією і заразом працює у програмі «Відновне правосуддя для неповнолітніх». Медіація в цілому – це процес альтернативного вирішення спорів. Тобто, так, ми всі знаємо, що є там можливість піти до суду або вирішити спір шляхом якогось діалогу. Медіація – це залучення нейтральної особи для вирішення конфлікту. Чи це конфлікт якийсь міжособистісний, чи це конфлікт в громаді, чи це конфлікт, можливо, в сім'ї. Тобто, медіація – це як основа вирішення такого альтернативного вирішення спорів і питань, які виникають в будь-якому соціумі, в будь-яких групах. За словами Яни Кінах, останні події в країні поставили перед органами влади і громадським сектором нові виклики та завдання. Це дуже важливо, вміти комунікувати. І наш проєкт, він, власне, дякуючи донорам, спрямований саме на підвищення таких комунікативних навичок. Ідея провести тренінги на таку тематику виникла після опитувань, які проводили серед представників громадських організацій в різних регіонах України. Їх проводять у партнерстві з громадською організацією «Бюро гендерних стратегій та бюджетування» за підтримки Гуманітарного фонду для України. Одна із таких потреб, яка об'єднуюча, якщо так можна сказати, для різних областей, це необхідність або брак комунікації, вміння навичок комунікації, розуміння того, як спілкуватися з органами місцевої влади, хто за що відповідає, як можна вплинути і чи можна вплинути на якість і доступність послуг, які нам сьогодні важливі, як місцевим мешканцям, так і внутрішньопереміщеним особам. Серед учасників тренінгу багато вимушено переміщених осіб, які після повномасштабного вторгнення не просто живуть на Волині, а й займаються громадською діяльністю. Юлія Чехута, яка очолює об'єднання «Сучасні жінки Луганщини», до повномасштабного вторгнення мешкала у Северодонецьку. Нині громадська організація релокована і працює на Волині. Юлія каже, що для категорії вимушено переміщених осіб такі тренінги у форматі інтерактиву не просто цікаві, а дуже необхідні. Я, як ніхто інший, розумію усю важливість застосування медіації саме в питаннях вирішення будь-яких конфліктів. Зараз багато хто з нас травмовані, майже всі в якомусь сенсі травмовані. І тому те, що тут відбувалося, вважаю дуже важливим, дуже на часі. Сама використовую, дещо від себе нового почула, дуже багато практики ми тут отримали. Серед учасників також були і представники органів місцевого самоврядування Ківерцівщини. Юрій Тананайський розповідає, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну їм довелося зіштовхнутися з новими викликами і проблемами. За словами чиновника, він вже на власному досвіді пересвідчився, наскільки є необхідними хороші навики комунікації, а тому взяв участь у тренінгу, аби отримати знання із медіації. Досить часто стикаюся і зустрічаємося з внутрішньопереміщеними особами, тому практично кожного дня комунікуємо, спілкуємось, приймаємо звернення, стараємось реагувати. Ну і відповідно ці практики, які ми отримали на протязі цих 2 днів, я думаю, будемо застосовувати. Учасники заходу ділились власним досвідом, отримували від менторів базові знання та навики медіації та мали змогу пройти психологічне розвантаження у колі однодумців. По завершенню усі отримали сертифікати про проходження тренінгу. І вже наступного тижня організатори пообіцяли провести такий захід у Луцьку.